Міське фінуправління. Тут презентують звіт про виконання бюджету за минулий рік. Фахівці кажуть, хотіли зробити процес публічним і відкритим. Пригласили депутатів міського совету, руководителів фракцій, тому всі, хто пожелав, сьогодні присутствують. Главних розпорядителів, учасників процесу, ну і, відповідно, як я вже сказала, общественність. Спочатку фахівці розповідають про сферу освіти. На неї виділили майже 1,5 мільярда гривень. Було відкрито 27 дошкільних груп, проведено капітальні та поточні ремонти і закуплено обладнання, харчоблоки і комп'ютерні класи. Минулого року гроші з бюджету вперше виділили і на ПТУ. Раніше їх фінансувала держава, а тепер місто. Затрати бюджету міста на содержання ПТУ в 2016 році составили порядка 147 мільйонів гривень. Це теж заробітна плата, стипендії, енергоносителі по цим учреждениям. Далі економісти говорять про охорону здоров'я. На неї виділили майже 1 мільярд гривень. Закупили томографи і рентгенобладнання. В третій лікарні відкрили відділення для воїнів АТО, а у пологових будинках провели капітальні ремонти. Що ж до сфери соціального захисту, то тут виникли проблеми. Рік місто закінчилось кредитом у 350 мільйонів гривень. 2016 год мы закончили с кредиторской задолженностью. Основная ее сумма связана с задолженностями по субсидиям, которые не были компенсированы. Подписаны документы, реестры, но государственного бюджета трансферты не были получены. Присутні заслуховують звіт. Далі слово беруть депутати міськради. Кажуть, виконанням бюджету задоволені. Але є одна проблема – це не освоєння коштів. Причин декілька. Если касаться на примере серьезных проектов, это некачественная подготовка этой проектной документации, что впоследствии ведет за собой необходимость пересмотра, уточнения, корректировок. Это прежде всего время. Я уже не говорю о том, что это часто за собой влечет увеличение стоимости, но самое дорогое в этом всем процессе – это время. А по законодательству нельзя приступать к работам, если документация не прошла экспертизу. Депутати кажуть, ще одна причина неосвоєння в тому, що керівники департаментів просто не змогли використати гроші, бо не знали як. Они были распорядниками коштів, они проводили тендеры, они там работали в прозоро. Специалисты, которые этим занимались, столкнулись с этим впервые. Естественно, время на обучение, время на набивание шишек тоже было, и это тоже месяц, два, три. Телеканал «Зет» отримав копію звіту виконання бюджету. Завантажити її можна в нашій офіційній групі ВКонтакті. Костянтин Андрієв, Віталій Швець, телеканал «Зет».